955-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. Ще один день українського спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю вас, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом в ефірі 24-го, а також в рамках YouTube-трансляції на YouTube-каналі 24-го. Саме тому я закликаю вас ставити лайки, писати коментарі і ділитися цією трансляцією з своїми знайомими в соціальних мережах і взагалі на будь-яких майданчиках, тому що ми будемо говорити про вирішення не лише долі України, але й долі всього цивілізованого світу впродовж цієї ефірної години. Власне, так у нас і заявлено на YouTube-каналі 24-го. І дійсно, будемо говорити про визначальні речі, які на порозі яких Україна і світ, можливо, опинилися от просто зараз. І які рішення, які можуть бути ухвалені в найближчий місяць, два, ну, хай три. І от, власне, рішення ці можуть бути як дуже і дуже позитивними для України, так і геть неприємними. Давайте розбиратися детально. Українська земля в обмін на членство в НАТО. Таку модель начебто розглядають українські та західні чиновники для завершення війни. Про це, принаймні, пише британське видання Financial Times. Кажуть, значущі гарантії безпеки можуть стати основою переговорного врегулювання, в якому Росія збереже де-факто, не де-юре, а лише де-факто, контроль над частиною української території, яку вона наразі окупує. До такої думки нібито схиляються західні дипломати, і що далі, то більше українських посадовців. От колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг, який буквально кілька днів тому став колишнім, також подібну думку нещодавно озвучив. При цьому ані Київ, ані прихильники Києва не пропонують визнавати суверенітет Росії над тією частиною української території, яку вона незаконно захопила з 2014 року. Визнання цього факту заохочувало б подальшу російську агресію і підірвало міжнародний правопорядок. Натомість передбачається мовчазна згода на те, що ці землі мають бути повернуті дипломатичним шляхом у майбутньому. Я ще раз кажу, ми говоримо про публікацію Financial Times із посиланням на їхні анонімні джерела. Це велика редакційна стаття, яку вони писали чи не всім Financial Times-ом, але так, це все побудовано зараз на кулуарних розмовах, які можуть опинитися як близькими до реальності, так і вигадками і фейками. Це західні видання штибу 2024 року, можна очікувати абсолютно чого завгодно. При цьому я підкреслюю, що колишній генсек НАТО, що ціла низка авторитетних людей, яким якось так уже заведено довіряти, підтверджують дотично, що така перспектива, в принципі, могла б мати місце. І, мабуть, все-таки не на рівному місці написана ця стаття. При цьому питання того, щоб чекати якихось змін у Росії, є вкрай чутливим для українців, особливо, коли це подається як основа компромісу із Росією. Що ж, обговорюється більш відкрито, так це характер і терміни гарантії безпеки, що їх Україна має отримати для підтримки врегулювання. В Вашингтоні президент Зеленський повторював свою позицію щодо прискореного членства України в НАТО, і це ще один сигнал до того, що дійсно такі переговори можуть вестися. Financial Times нагадує, що нова стратегія, яку президент Зеленський представив американським лідерам минулого тижня, стратегія перемоги, чи то пак план перемоги, полягає в тому, аби попросити союзників зміцнити позиції України у військовому, а також дипломатичному плані, аби змусити Росію сісти за стіл переговорів. Сполучені Штати бояться брати Україну під ядерну парасольку НАТО, ну, в принципі, під п'яту статтю, так, під те, що під норму, згідно з якою, якщо на одну країну НАТО хтось нападає, це вважається нападом на все НАТО. І відбиваються теж всі разом. Але при цьому, навіть попри нерішучість Сполучених Штатів, деякі українські союзники припускають, що такий варіант є реальним. Єнс Столтенберг, який не далі як цього тижня залишив посаду генсека НАТО, нагадав, що гарантії безпеки, які США надають Японії,
не поширюються, наприклад, на Курильські острови, 4 з яких Японія вважає своїми, але які контролюються Росією після захоплення Радянським Союзом у 45-му році. Він навів приклад Німеччини, яка вступила до НАТО в 55-му році, попри те, що країна була розділена. Ну і це, в принципі, більш позитивний приклад, бо, зрештою, вся Німеччина в НАТО, але Курильські острови і далі під Росією. Ну і видання повідомляє, що західно-німецька модель для України обговорюється у зовнішньополітичних колах не перший, не другий і не п'ятий день, а цілих 18 місяців. Нині ця ідея набирає обертів не лише в дипломатичних, але і в політичних офіційних колах. Більшість прихильників цієї теорії, чи то пак цієї ідеї, визнають, що Москві ця ідея не сподобається, але скептики, більше того, західні скептики, яких ми, ну, прекрасно вже знаємо, мені здається, по іменах і прізвищах, побоюються, що це може спровокувати ескалацію. Членство в НАТО гарантувало б Україні суверенітет і дозволило їй продовжувати свою західну орієнтацію. А саме цього Путін не хоче. Саме для цього, в тому числі для цього, Путін напав, пише видання. Американський історик Мері Сарот у своїй статті для Foreign Affairs наводить переконливі аргументи, що умови членства в НАТО можуть бути адаптовані до індивідуальних обставин, пише «Європейська правда». Наприклад, Норвегія зобов'язалася не розміщувати бази НАТО на своїй території, коли стала членом-засновником Альянсу. Стратегія Західної Німеччини полягала в тому, аби дати зрозуміти, що її кордони є тимчасовими. Вона мусила терпіти поділ на невизначений час, але не змиритися з ним і відмовитися від застосування сили, аби повернути Східну Німеччину. Сарт стверджує, що Росія що Україна в цьому випадку повинна визначити кордон, який можна захистити від Росії з військової точки зору. Погодитися не розміщувати на своїй території війська або ядерну зброю на постійній основі, якщо тільки не буде загрози нападу, і відмовитися від застосування сили поза межами цих кордонів, окрім як для самооборони. Членство в НАТО на цих умовах Москві би представили як доконаний факт, пишуть опитані Financial Times історики. Ну, багато емоцій, погодьтеся, викликають подібні публікації. Я би навіть назвав, можливо, це частиною таких емоційних гойдалок, навмисних чи ненавмисних, бо це не Захід втрачає свої території, і при цьому це не Захід втрачає своїх людей. А в Україні розвилка, вона виглядає станом на сьогоднішній день саме так. Але виглядає вона передусім через нерішучість Заходу, через те, що Захід не має не те, що плану перемоги, а навіть ідеї щодо того, аби Україна перемогла найближчим часом. Не хочуть завдати якомога потужнішого удару Москві, стратегічного удару, чи вони хочуть, щоб Москва з ними потім дружила разом проти Китаю. Ну, знаєте, як би там не було, нам-то яка різниця? Будемо зараз нагадувати одне одному про фонд 24 і про те, які можливості ми з вами мусимо використати для наближення перемоги. Нісан Навара для Сумського прикордонного загону усе ще в дорозі, на жаль, не до самого загону, а поки лише в дорозі до того, щоб збір зібрати. У нас 80% зі 100. Я пропоную зробити впродовж цієї ефірної години хоча б 90%. Відповідно, зібрати 43 тисячі гривень. Дорогі друзі, якщо кожен і кожна з нас задонатить хоча б по 10 гривень, ми дуже і дуже значною мірою перекриємо цей збір і ще й наступний. Тому що я впевнений, нас зараз дивиться аж ніяк не менше, ніж 150-200 тисяч людей. Я маю на увазі як YouTube-трансляцію, так і телевізійне мовлення. У зв'язку з чим, 43 тисячі за годину ми точно могли б зібрати, якби навіть по 30 копійок скинулося. Маленьких донатів не буває, пам'ятайте про це, будь ласка, і донатьте ту суму, яка є комфортною для вас. Але найголовніше, донатьте. Неважливо, скільки ви донатите, важливо, як часто ви донатите. Це ключове.
Ну і далі поговоримо про ті можливості, які відкриваються або не відкриваються перед Україною на міжнародній арені. Президент Зеленський представив і представить свою нову концепцію миру завдяки силі. Під таким гаслом він планує виступати у брати участь у засіданні Рамштайну групи країн, які підтримують Україну в тій чи іншій мірі в ході російсько-української війни. Під час цієї зустрічі 12 жовтня, а це буде вже 25-та зустріч, як підкреслює президент Зеленський, і це буде та зустріч, яка вперше відбудеться на рівні не міністрів оборони, а на рівні саме лідерів. Під час цієї зустрічі Україна представить план перемоги. Чіткі, конкретні кроки для справедливого завершення війни, каже Зеленський. Рішучість наших партнерів та посилення України – це те, що може зупинити російську агресію. Він також подякував усім, хто допомагає захищати нашу державу, а також Європу і взагалі весь світ. Ну і про те, коли ж відбудеться довгоочікувана уже тепер зустріч на рівні лідерів, зустріч Рамштайну, відбудеться вона 12 жовтня на американській військово-повітряній базі «Рамштайн» в Німеччині. Так, засідання цієї контактної групи щодо України, щодо завершення російсько-української війни на умовах України. Ну і головуватиме на засіданні президент Байден. Раніше видання The Wall Street Journal писало про те, що він і його адміністрація занепокоєні тим, що український мирний план, чи то пак план перемоги, представлений нещодавно Зеленським у Вашингтоні, не має всеосяжної стратегії. Ну і я як тоді запитував у відповідь, так і зараз перепитаю, а хто або що має зараз всеосяжну стратегію альтернативну, от, з боку Заходу? Чи є на Заході бачення якоїсь стратегії? Чи є конкретика або, ну, хоча б щось, щоб наближало перемогу, а не тримало війну і Україну в підвішеному стані? Чи є щось, що могло би демонструвати те, що США і союзники виконують свої зобов'язання проти держави, в якої свого часу з силою забрали ядерну зброю, при цьому обіцявши, божившись, що ніхто ніколи на неї не нападе, тим паче ядерна держава. Ну, якщо нападе, то всі будуть так захищати і так консультуватись, що аж гай шумітиме. І гай дійсно шумить. 12 жовтня шумітиме ще активніше. Питання в тому, лише чи дійсно цей шум буде продуктивним. Що пише видання Bloomberg? Bloomberg писало, що деякі західні посадовці намагались і далі намагаються знизити очікування від представлення плану перемоги України. Ну і нагадує нам, знову ж таки, «Українська правда», що речник президента Зеленського Сергій Никифоров заявляв про те, що взагалі-то під час візиту української делегації США американська сторона виявила зацікавленість, і не абияку, а величезну зацікавленість до плану перемоги. Ну, дійсно, та атмосфера, в якій проходило турне президента Зеленського до Сполучених Штатів, я маю на увазі, як його виступ на Генеральній асамблеї ООН, хоча це найменш, мабуть, продуктивна організація, чи то пак місце, від якого можна взагалі добитись хоч якогось толку, але тим не менше і там панувала саме навколо Зеленського адекватна атмосфера. І дуже важливо, що він зустрівся з Байденом, який пообіцяв конкретні озброєння на 8 мільярдів, а конкретні гроші на озброєння. Крім того, дуже важливо, що президент Зеленський зустрівся з Трампом. Це взагалі, мені здається, це навіть аргумент для Байдена і для Камали Гарріс бути більш рішучими. Так, сама ця зустріч. Загалом, це турне, ну, мабуть, варто оцінювати як дуже позитивне, але от чого очікувати від Рамштайну і чи дійсно зараз Україна може погодитися на те, щоб не обміняти території в обмін на членство в НАТО, але де-факто відмовитися від претензій на ці території, принаймні до розпаду Росії або будь-яких інших змін. Ну от, про те, що пишуть західні видання, будемо говорити зараз із Валерієм Клочком, керівником Центру громадської аналітики «Вежа» і головою благодійного фонду «Нова дорога». Він уже з нами на зв'язку. Пане Валерію, доброго вечора і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі. Financial Times сьогодні виходить з червонющим заголовком про мир в обмін на території. Україна начебто обговорює можливість не намагатися відвоювати тимчасово окуповані території в обмін на парасольку НАТО, в обмін на те, що вся решта території могла б опинитися під захистом цієї організації. По-перше, треба підкреслити, що цього разу це не просто, ну, така порожня, скажімо, заява, чи то виключно щось із посиланням на анонімні джерела, але і це стаття, яка дуже сильно резонує із тим, про що говорив уже тепер колишній генсек НАТО Єнс Столтенберг, так, про те, що, в принципі, така можливість могла би проглядатися. Ну і, відповідно, це додає ваги цьому матеріалу і загалом таким розмовам останнім часом. Як ви оцінюєте таку перспективу, як з точки зору от можливості, як з точки зору того, чи піде на це США, НАТО, не знаю, Угорщина, Словаччина і так далі, так і з точки зору того, який вплив це мало би в Україні? Питання непросте. Але я хотів би, звісно, тут трішки хронології навести, бо Єнс Столтенберг – це його третя заява. 30 вересня він сказав, що він знає, що в Північно-Атлантичному альянсі сьогодні розглядається такий варіант доєднання України до блоку тими частинами, які ми контролюємо. А решта територій, вона, ну, де-юре ніколи не буде визнана за Росією, а ми колись там їх повернемо. Далі, виданню «Інтерфакс Україна» вже не в статусі генсека, він заявив точно таке саме. І зараз він говорить це саме у Financial Times. Financial Times останніми днями, ну, тижнями навіть все активніше пише про політику, менше, можливо, не менше, але все ж таки, про економіку і фінанси. Але політичний контекст у них дуже присутній у виданні, чого раніше не визначалось, тому що це загалом то фінансово-економічне видання, видання, яке пише про гроші. Хоча, ну, ми розуміємо, що це дуже поважне авторитетне видання, так само, як і The Economist. Чому Economist? Тому що Economist кілька днів тому писав про можливість виборів в Україні і характеризував загалом, що відбувається в Україні. Стаття доволі аналітична, грамотна, хоча вона редакційна. А Financial Times кілька тижнів тому проводив величезний захід у Лондоні для очільників розвідки британської та американської, ЦРУ і МІ-6, де впродовж більш ніж 10 годин журналісти могли спілкуватися з головними розвідниками світу. Це виглядає взагалі якоюсь фантастикою. Тобто цьому виданню відводиться зараз дуже, як на мене, важлива роль, велика роль, лідируюча роль у питанні формування єдиної позиції Заходу щодо розвитку і впровадження геополітичних різних треків. Україна є одним із них. І те, що сьогоднішній матеріал виходить під таким заголовком, то цьому передувала заява Єнса Столтенберга, який був ще на посаді генсека. Ну, а нині він говорить як екс-очільник, але точно такі самі тези, що в 23-му році озвучував і публікував у різних виданнях пан Расмусен, який також був генеральним секретарем НАТО. І ці всі історії, направду, дуже багато вже часу, хоча вона бере витоки ще раніше від Генрі Кісінджера, уже покійного очільника Держдепу США, який прославився, відзначився в історії загалом людства, без перебільшення, як батько чорникової дипломатії, і те, що він змінив свою думку з категоричного противника нашого членства в Альянсі на прихильника, але знову ж таки у такому форматі, то це якраз продовження цієї теми і тези, яка зараз є на Заході. І давайте ще нагадаємо глядачам, що в цьому ж виданні буквально 3 дні тому було опубліковано матеріал, в якому мовилося про очільника закордонного відомства України пана Сибігу. Нібито він проводив переговори із колегами нашими на Заході під час відвідин Генасамблеї ООН про те, що такий варіант завершення війни розглядався, і він став безговірливішим, ніж його попередник, що, на що ми отримали спростування. Ну, принаймні, і ваш сьогодні поважний канал повідомляв про те, що Офіс Президента коментував вам, що ніяких таких розмов зараз на Заході не ведуть. Тобто, що, мовляв, ця вся публікація у виданні Financial Times – це фейк. Але є відповідна заява від Єнса Столтенберга. Я розумію і допускаю той варіант, і нема в мене там підстав не вірити в те, що, до прикладу, Офіс Президента України говорить, що ми таке з Заходом не обговорювали. Але Захід це говорить. Це говорить Захід. Тому
Поки що, звісно, що спільної позиції в цьому плані з Україною немає, ніхто не говорить, що там хтось буде здавати територію. І сам заголовок, ну, направду, да, як ви сказали, він червоний. Він красномовний, він не зовсім влучний. Він, швидше, знаєте, такий клікбейтний для журналістів, це звична справа, для того, щоб привернути увагу. Втім, цей матеріал не новий. От на чому я, власне, наголошую. Ці історії вже багато часу. В Україні, звісно, по-різному сприймають його. Я, наприклад, вже там підготував відповідне аналітичне відео для свого каналу, читаючи коментарі, яких там вже за сотні перевалило, то, звісно, люди по-різному оцінюють те, як це може бути. Але ми забуваємо тут один такий момент, що з 2014 року ми маємо окуповані території, маємо анексований Крим, який також ніхто ніколи не визнавав, окрім Північної Кореї, мабуть, чи Сирія, зараз точно не пригадаю. За Росію. Навіть Китай, той, що активно співпрацює з Росією, і Туреччина, говорили про те, що Крим – це Україна, і взагалі всі території, які були окуповані Росією, вони незаконно окуповані, і вони Росії ніколи не належали. Офіційних заяв про належність цих територій до Росії ні Китай, ні Туреччина, ні інші країни, окрім згаданих мною, Кореї та Сирії, не робили. І нині в цій статті так само мовиться про те, що юридично за Росією ніхто не визнаватиме цього факту, а будуть висуватися якісь умови щодо того, щоб ми там не відвоювали ці території і так далі. Це, звісно, вже швидше схоже на розмірковання, на редакційний матеріал, але в тому числі там наводиться і цитата одного із істориків, який, власне, говорить про те, що, ну, може бути варіант окремо адаптований під Україною, це американський історик Мері Сарот, він пише матеріал у статті для Foreign Affairs. А втім, він дуже перегукується із тезами, які є в цьому матеріалі, що мені засвідчує, що така дискусія на Заході активно ведеться, і Україна посвячена в неї. Чи пристане на цю історію взагалі Україна загалом і Росія? Це вже питання дискусії. Я пам'ятаю, що ми в рамках Центру громадської аналітики проводили її, і виказують мої колеги думку про те, що це може означати, що Україна в такий спосіб все ж таки зберігає Україну так, як суверенну державу, тому що події на фронті розгортаються не найкращому для України світлі. Це буде також означати певне заохочення амбіцій путінського режиму, ну, а надалі перспектива буде, як умовно, або для Німеччини, або, ну, гірший варіант, звісно, для Північної Кореї, тому що розділ на Східну і Західну Німеччину після Другої світової війни в 1990 році завершився його з'єднанням. І маємо інші приклади, та ж сама Японія, про яку говорить Столтенберг, яка до цього часу має неузгоджені територіальні претензії з Росією, це Курильські острови. Але гарантії Північно-Атлантичного альянсу поширюються на територію, яку контролює влада. Тобто такий сценарій розглядається. Тепер чи пристанемо ми на цей сценарій? Від Володимира Зеленського ще навесні лунали заяви про те, що ми можемо повертати окремі території політико-дипломатичним шляхом. Ймовірніше за все мається на увазі якраз ось цей сценарій. Зеленський, звісно, не поточнював, але це абсолютно тепер зрозуміло. Нині риторика його змінилася. Тому що Офіс Президента чудово розуміє, що він матиме дуже серйозні політичні негативні наслідки, якщо підпише такий варіант, тому що опоненти, ті ж самі Європейська Солідарність, прихильники Петра Порошенка, будуть засуджувати дуже серйозно Зеленського за те, що таку угоду можна було підписати ще у 23-му році, от власне про що ми говоримо, бо саме тоді після публікації пана Расмусена, який працював в одній групі із Єрмаком над створенням київського компакту, безпекового компакту, який ліг в основу формули миру. І Расмусен також був генсекретарем НАТО, так само здивітнітював і Столтенберг. Він, власне, говорив про цю ідею. І якщо сьогодні, ну, гіпотетично ми допустимо, що цей сценарій буде реалізований, то ми розуміємо, що на горіхи дістане президент дуже багато від своїх опонентів, тому що за минулий рік дуже багато було втрат, втратили ми певні території, але є певні здобутки. Тобто це перетвориться, звісно, в політичну баталію, і західна преса активно зараз пише про те, що дійсно, до прикладу, для Бенаміна Нетаньяху і для Зеленського такі сценарії, вони є неприйнятними, тому що тут наводять аналогію про паралель поводів з Ізраїлем, оскільки для Нетаньяху сьогодні продовження воєнних дій є одним із способів утримати владу, а для нас після умовно підписання такого договору відкривається зовсім інша перспектива, яка, ну, вже давно, як
так би мовити, назріла в українському суспільстві, це проведення виборів. І для президента і для його команди, звісно, це буде серйозний виклик і політичний репутаційний мінус. І вже про те, чи здобуде він перемогу чи ні, звісно, що буде питанням вправності політтехнологів і проведення ефективної виборчої кампанії. Втім, звісно, що таке завершення війни накладе серйозний негативний відбиток на владу, оскільки будуть її звинувачувати в неефективності. Ми в даній ситуації знаходимося в заручниках від західної допомоги. Я маю велику надію, що такі плани, вони не справдяться, і ми матимемо можливості повернути максимально велику кількість територій, завдячуючи західній допомозі. Покладаю надію на те, що 12 жовтня у Німеччині, де буде проходити засідання Рамштайну, на рівні глав держав, це буде перше таке, і там буде присутньо дуже багато керівників, понад 50 країн світу, але всі вони виказують різні полярні часом позиції стосовно того, як має тривати війна. Ну, от яскравий приклад, як вона має завершитися. Нещодавна заява президента Хорватії, який відмовився долучатися до місії НАТО, яка буде забезпечувати нам і допомогу, і підготовку, і таке інше. Ну, тобто є навіть всередині Альянсу полярні думки стосовно того, як і в якому форматі триватиме чи закінчиться війна. Відтак, ця публікація – це швидше маяк і маркер про те, що є дискусія на Заході. Я не маю сумніву в тому, що українська сторона посвячена в неї, так само, як і росіяни. І пов'язую до певної міри їхню таку, ну, інколи поза здоровим глуздом активність на фронті, тому що ті зведення, які читаю, скільки вони втрачають живої сили, там, при атаці на Вугледар, на інших напрямках, там, кладуть ротами просто своїх, то, і ми ж бачимо по офіційній статистиці, щодня знищених майже до 1500. Це величезна цифра. Вони не встигають навіть мобілізувати таку кількість військових до своїх збройних сил. То це мені особисто також вказує на те, що, ну, на виході вони намагаються отримати якомога більше переваг для того, щоб на майбутніх переговорах все-таки вести їх з позиції сили. Що, власне, і нам вкрай потрібно, бо, як пишеться в цьому виданні, то Зеленський, презентуючи мирний план перемоги, але дуже примітно редакція так не говорить. Вони говорять про те, що Зеленський під час візиту до Сполучених Штатів Америки намагався залучитися якимись гарантіями. Ну, можливо, навіть там і членство в Північно-Атлантичному альянсі, бо навіть офіційно було озвучено від команди президента, що дійсно одним із пунктів плану перемоги є наше членство в альянсі. Але з огляду на те, що ми не контролюємо всі території, то, звісно, говорити про те, що всю Україну буде прийнято до НАТО, ну, сьогодні не доводиться. Частинами так. Тим паче, такий досвід в історії людства після Другої світової війни з Німеччиною, яку в 55-му році прийняли до НАТО, він уже був. Пане Валерію, дуже всеохопна тема. Я дякую вам за от всі ті нюанси, які ви зараз підсвітили. Точно тут можна ще розгортати дискусію годин на 5, не менше. Але в будь-якому разі є і такі дуже неприємні внутрішні, навіть не політичні сигнали, а якісь внутрішньо-соціальні. Я маю на увазі те, що останнім часом у нас є такий демотивуючий, страшенно демотивуючий в країні фактор, як корупція, що виходить, ну, теж за межі здорового глузду, причому виходить дуже сильно за межі здорового глузду. Дехто от з ваших колег, зокрема, дехто з українських політологів заявляє про те, що, ну, так під час будь-якої війни крадуть більшими обсягами. Це історичний факт. Ну, Україна, я думаю, що не має можливості порівнювати себе з іншими країнами в той чи інший період історії. Відверто не цікавить нас, як там було в інших країнах, чи дійсно там сплеск корупції якісь фіксувалися. У нас реально вже це виглядає як загроза національній безпеці. Ну, а символом, звісно, цієї корупції стали нещодавні кадри затримання двох підозрюваних у корупції, що допомагали відмазувати ухилянтів від служби, де один з них, ну, просто таки лежав на купі грошей і ніжно їх гладив. Обставини так ще з'ясовуються, в голові не вкладається, але тим не менше весь Фейсбук повниться дискусіями щодо того, чи бува не варто в Україні запровадити хоча б тимчасово, хоча б до кінця війни, найжорсткіший захід покарання для корупціонерів, такий як, наприклад, смертна кара. Як ви до цього ставитесь?
Досмертні кари негативно, оскільки ми не можемо її сприймати. Я вам, ну, скажу, от якщо б навіть в мене є внутрішнє бажання, знаєте, є здоровий глузд, що в цій ситуації ми не повинні там впадати в крайнощі і зараз там змінювати кримінальний кодекс на шляху, тим паче, до європейської спільноти. Ну, треба розуміти, що це неадекватно. Тим паче, є ще один приклад, такий Китай, у якого там є смертна кара, вони там страчують всіх підряд, да, але поряд з тим це ніяк не допомагає їм боротьбі з корупцією, тому що методи неефективні, а держава намагається все контролювати. Хоча, знову, як ви кажете, пане Арсене, це взагалі-то, ну, дискусія десь години на 5, про яку можна говорити багато, ну, направду так. Так само, як і про формати завершення війни, так само і про корупцію. Мене також тригерить, вибачте за це слово, але воно мені подобається, коли починають пояснювати колеги, ну, дивіться, от раніше було так само багато корупції, але про неї не говорили. Тепер у нас є факти розкриття. Ну, якщо це пояснення того, що у нас менше буде корупції, ну, то це так собі пояснення, не дуже вдале. Бо дійсно, в умовах війни, коли ми бачимо хабарників, які відмазують здорових чоловіків за станом здоров'я від мобілізації, тоді постає питання в тих, у кого реально серйозна проблема зі здоров'ям, як їм проходити чесно ці МСЕКи і ВЛК. Давайте скажемо чесно. Ти приходиш, показуєш документи, довідки, що ти дійсно, ну, не можеш бути мобілізований, а тобі доказують, що ти здоровий, йди. Ну, замість того, так я скажу образно, тебе нема ноги, кажуть, вона в тебе є. В той же час ті, хто може заплатити, користуються такою шпариною, сплачують ці хабарі, і їх просто тупо відмазують. І вони далі гуляють, ми бачимо їх у тренажерних залах і таке інше. Таких проблем багато. Ну, врешті-решт, я думаю, що не відкрию нікому секрет, що мобілізація за 50+ вже стала народним мемом. Воюють діди. Але й молодих багато, безумовно. Тому це якраз і зараз і показує, що дійсно, ми, ну, хворі в цьому питанні, суспільство хворе, і з цим потрібно щось робити. Відтак, методи, якими сьогодні керуються правоохоронні органи для попередження корупції, як виявляється, вони мало ефективні. Це так, скажу, м'яко. І це ж ви лише згадали один приклад по Хмельницьку, а якщо додати до цього ще інші приклади очільників ТЦК, ну, вибачте, це ж, ну, це просто катастрофа. Тим паче, от для мене дуже розчарувало останнє повідомлення в політику, де було написано про те, що Франція ініціює додаткові заходи контролю за фінансовою допомогою, яка буде надходити в Україні в рамках кредиту безумовного в сумі 35 мільярдів євро під гарантії заборожених російських активів. Франція говорить, що вже нам не довіряє. От це якраз і маяк того, наскільки ми можемо говорити нашими західними партнерами, що дивіться, ось це нам потрібно для того, щоб перемогти росіян. Я не випадково згадував Беніаміна Нетаньяху буквально от кілька хвилин тому. І тут, як приклад, часто навожу Ізраїль і вас в ефірах, і на своєму каналі, який сьогодні просто ставить до відома Сполучені Штати Америки, що він буде проводити наземну операцію, обстрілювати терористів, щоб вони не випускали ракети на голови цивільного населення Ізраїлю. Він самостійно ухвалює рішення, які необхідні для того, щоб зберегти державу, відстоювати право на існування для своїх дітей у незалежній суверенній державі. Це той шлях, яким маємо йти і ми. Бо навіть от буквально нещодавно Меттью Міллер, речник Держдеп США, сказав, та вам не потрібно ніякі дозволи для того, щоб бити по території Росії. Бийте, у вас є своя зброя. Значить, у нас її мало. У нас її недостатньо. Нам потрібно гроші, як каже влада, для того, щоб виготовляти більше зброї. Гроші на ліжку. От гроші реально на ліжку. Це кадри, які облетіли, я більш ніж переконаний, не лише всі українські соціальні мережі, ну, сегмент український, а й в світі загалом. Це бачили і в Росії, це бачили і на Заході, тому що це, ну, це реально ганьба. Ганьба тим, хто бере ці хабарі і хто дозволяє таким корупційним схемам процвітати. І це проблема, це велика проблема, про яку потрібно говорити і з якою потрібно боротися. А пояснення на кшталт того, що під час війни крадуть більше, ніж зазвичай, ще раз наголошу, ну, це повна маячня. Бо ми зараз стоїмо перед дилемою або вижити, або ні. І коли зараз на Заході озвучується варіант того, що Україна може зберегтися хоча б в тих межах, поки вона контролює території через членство в Альянс, знайде дуже багато позитивних відгуків серед українців, особливо на тлі таких корупційних скандалів. Мені вкрай неприємно про це говорити, але, ну, треба, тому що, ну, дійсно, ми повинні актуалізувати проблему. Я дуже хотів би, щоб наші правоохоронні органи більш вправно працювали в цьому напрямку. Буквально вчора також повідомлення, що затримали групу чиновників у Харківській області, які
також оформляли липові довідки про звільнення від мобілізації і таке інше. Але це не стосується не лише питань мобілізації, друзі. У нас такі самі проблеми в інших сферах. Це і енергетична сфера, і та ну куди не ткни пальцем. Всюди, всюди, всюди. Корупція, відкати, відкати. Це, ну, це те, реально, з чим треба працювати. І я розумію, розділяю тезу, що ну, дійсно корупційні ризики і дії фіксуються і в інших країнах. Але про рівень корупції якраз і є визначальним індикатором того, як до нас відносяться партнери. Якби ми не були у стані війни, я зараз до всіх адептів тих, що там скажуть, що не оголошено стан війни, то хочу уточнити. Воєнний стан війни – це практично одне і те саме. Далі вже хай правники сперечаються між собою, які відмінності чи схожості в цих двох термінах. Ми дійсно маємо війну Росії проти України, навіть якщо б її не оголошували стан війни чи воєнний стан. І от саме в цьому стані нам ну, абсолютно неприйнятно зараз мати отакі випадки. Ну, це в принципі не повинно бути. Бо так склалося, що волонтери і ті, хто на фронті – це одна історія, одна половина частина да, українського суспільства. А інші – то друга частина українського суспільства, які або на цьому заробляють, або просто цього не помічають. І це є величезна проблема, яка буде у нас і після навіть завершення війни. Зараз незалежно від того, яким форматом, в якій формі вона завершиться. Я, знаєте, дуже застереження відношуся зараз до того, як ми будемо комунікувати між собою. Бо це дійсно ну, серйозний виклик для стабільності всієї України після воєнний час. Однозначно, післявоєнний це, знаєте, виглядає зараз як іще півбіди. А от у воєнний це життя людей, комусь життя, в когось з'являються, власне, інвалідністю в прямому сенсі цього слова, якщо десь не долітає український снаряд або не вилітає, а натомість прилітає російський чи тупак українська. У нас же ж є системи протиповітряної оборони власної розробки, начебто є, так? Ми вже майже рік про них чуємо. Ну от, дуже хотілося б, щоб ми їх не тільки чули про них, але і, власне, дійсно десь побачили їхню роботу на фронті. Але так чи інакше, от, пане Валерію, загалом, як вам здається, де корінь вирішення цієї страшної проблеми? Це все-таки кримінальний процесуальний кодекс, про який ми з вами, до речі, вже не раз говорили, в тому числі і в ефірі, і його ну, неадекватність, не те, що військовим, навіть мирним умовам, так? Чи це все-таки має бути от таке от ручне управління, має вийти десь Зеленський, грізно так по столу, як він любив у 19-20 роках гупнути, і, значить, передати Єрмаку на особистий контроль, і буде Єрмак ходити за всіма і що, стежити, чи, ну, в який спосіб взагалі це можна вирішити настільки системну проблему? Ну, це знову розмова вже не на 5 годин, а годин на 15. Але спробую, часу в мене не так багато. Проблема заключається в тому, вона полягає в тому, що ми маємо зрозуміти, Конституція 96-го року, яка була ухвалена, вона була, можливо, доброю на той час, але вона нині потребує дуже серйозного оновлення, перезавантаження повністю. Україна зараз потребує серйозного перезавантаження. І ця дилема, і ця проблема визнавалася абсолютно всіма президентами, починаючи з Віктора Ющенка і до Петра Порошенка. Тому що всі вони готували свої проекти Конституції, Ющенко навіть вніс до парламенту. Порошенко свого часу змінював статті, але, на жаль, розділи навіть цілі. Змінював під задоволення політичних амбіцій своєї команди, а Янукович обмежився створенням, там, якщо не помиляюсь, Конституційної асамблеї і просто тупо повернув Конституцію Медведчука, по якій ми живемо і сьогодні. Але забуваємо, що ця Конституція, яка була ухвалена у 2004 році під час Помаранчевої революції, готувалася саме командою Медведчука Білого, який сьогодні на Росії. Тому я кажу, що це питання дуже широкої дискусії. І, безумовно, ми повинні рухатися в кращих традиціях і створення виборчого законодавства нового. До прикладу, чому взяти французький дозвіл, де обирають депутатів по мажоритарній системі в двохтуровій мажоритарній системі. Ми чомусь говоримо, що закриті відкриті партійні списки, пропорційна система стала якимось мемом в Україні. Тому я кажу, проблем дуже багато. Все буде залежати від того, наскільки якісну владу ми обираємо. Сьогодні ж, наприклад, я не відкрию нікому секрет, що в парламенті проблема з монобільшістю. Там не вистачає депутатів, вони трішки порозбігалися, окремі повтікали навіть за кордон.
хоча вони там повиходили свого часу зі свого народу. Принцип меритократії, який ми хотіли запровадити для відбору на державні посади, він взагалі десь канув в літа. Ми навіть не пам'ятаємо, що це. Запитайте пересічних на вулиці, не кожен вам відповість на це запитання. І, звісно, кримінально-процесуальний кодекс, який був ухвалений ще за часів Януковича, його розробником є Портнов. Ми теж це забуваємо. І от тому це є комплекс проблем дуже великий, які не можна вирішити, як ви кажете, командою Зеленського чи Єрмака. Вони багато про це говорять, справедливо говорять, але це не змінює ситуацію. Значить, це лише рефлексія на проблему. На проблему треба шукати її першу причину і її змінювати, вирішувати. Я вважаю, що ми повинні розпочати з Конституції. Звісно, в умовах воєнного стану ми це робити не можемо. Але принаймні хоча б говорити про необхідність написання нового суспільного договору, де влада і народ будуть діяти взаємовигідно, як мінімум треба починати про це робити. Це складно, це непросто. Звісно, що влада, яка прийде, або команда, яка прийде до влади і запустить цей процес, вона зазнає згодом політичної поразки. Але вона закладе основу успішної України. На сьогодні такої основи, на жаль, немає. Та, ну і, власне, політичну культуру теж було б непогано змінювати, не перетворювати політичне життя так на просто якусь війну одного клану з іншим, як це теж у нас, на жаль, чи не на генетичному рівні в нашого політикуму закладено. Є багато ще проблем, про які будемо говорити. Хочу вам подякувати за ці півгодини, які присвятили нам з глядачами і глядачками 24-го. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога» був на зв'язку із 24-м. Ну, давайте так, у нас точно є як мінімум одне дуже просте рішення для, хоч незначною мірою, але все ж таки вирішення в значної кількості наших проблем. Це донат на Нісан Навара для Сумського прикордонного загону. Ми 100% знаємо, куди він потрапить, ну, приблизно куди він потрапить, так, до Сумського прикордонного загону. І, власне, на фронт він точно потрапить, бо прикордонники, вони і захисники, і захисниці в складі Сил оборони України, вони пліч-опліч із ЗСУ, із Нацгвардією, із СБУ, воюють на фронті. Ну, а що таке Сумський прикордонний загін, всі прекрасно розуміють. Це Курська, фактично, область, Курська агломерація, якщо хочете, Курська губернія. І там дуже і дуже потрібен засіб, такий засіб як захисту, так і, якщо хочете, наступу, як Нісан Навара. Він має бути захищений РЕБом, як і всі автомобілі, які ми передаємо на фронт. І, ну, ми прекрасно знаємо, що такий великий, потужний пікап на фронті, він є просто незамінним засобом для як доставки боєкомплекту, так і доставки провізії, так і ротації, так і евакуації поранених. І протиповітряна оборона також значною мірою на таких пікапах тримається. Словом, це неймовірно важливий збір, який я прошу закрити якнайшвидше. Дякую вам. Діліться цим відео в соцмережах, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних ефірах та трансляціях на YouTube-каналі 24-го. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні! Субтитры